Неизвестные пометки на деревьях, плюсики, полосочки, вот сразу видно 3. Там вдалеке 7, даже около 10. В эту сторону тоже где-то с десяток деревьев помечено. Вот, на всіх плюсики, полосочки і надписи «Край». Ось такі хрестики та написи на деревах можна побачити сьогодні у лісопарковій зоні поблизу П'ятихаток. Загалом під прицілом більше сотні дерев. І це тільки ті, що видно, коли стоїш на стежці, розповідає Ангеліна Русланова, активістка екогрупи «Печеніги». Більшість зелених насаджень – рівні дуби досить великого діаметру. Чутки про можливість вирубки ходили серед мешканців району давно. Однак достеменно про початок зносу стало відомо, кажуть люди, лише на минулому тижні. Запевняють, представники Харківзеленбуду, які, власне, і помічали дерева крейдою, проговорились. С их же слов было нам сообщено, лично я это слушал, значит, что передано 27 гектар леса хозяевам гольф-клуба, и они собираются строить здесь, значит, паркинги, гостиницу, корты, коттеджі і якісь квартири, які будуть продаватися. Щоб отримати офіційну інформацію про те, що саме відбувається з лісом, обурені мешканці підготували та направили у різні органи влади, включаючи мера міста Михайла Добкіна, Харківзеленбуд та природоохоронний департамент, більш десятка листів з запитами. Керівник відділу екоконтролю біоресурсів Харківської обласної інспекції Олександр Твердохліб повідомив новинам АТН телефоном, що жодної скарги від мешканців вони поки не отримували. Більш того, він впевнений, якби у лісі відбувалось беззаконня, йому б обов'язково про це було відомо. У самому Харківзеленбуді коментувати ситуацію наразі нікому. Керівника установи Миколи Блуди на місці немає. Ясність у спірне питання вніс секретар міськради. Сьогодні на сесії якраз було прийнято рішення про передачу лісової ділянки гольф-клубу, який розмістився неподалік. Ми не маємо сьогодні компетенції по поводу, можна ли убрати дерево або не можна. Ми приймаємо рішення тільки після всіх заключених экспертиз, которые дают нам право принять это решение. Здесь написано спортивно-оздоровительный центр и призначение таке, потому что это рекреація. Однак місцеві мешканці все одно побоюються, що буде з деревами та чи будуть будувати тут котеджне селище та розважальні центри. Лісопаркова зона – місце відпочинку та прогулянок для дорослих та дітей, впевнені вони. Здесь производство находится. Естественно, здесь должна быть и зеленая зона. То есть, если лес вырубят, нас просто нечем будет здесь дышать. А здесь очень молодежный район. Столько колясок и молодых мам, я думаю, вообще ни в одном районе нету. Дуб растет 50 лет. Вот сейчас его можно быстренько вырубить и построить для себя там коттедж. Я считаю, что это совершенно недопустимо. Этот гольф-клуб, этот коттеджный поселок, он не нужен ни жителям П'ятихаток, ни жителям Харкова. У самому ж гольф-клубі здивовані обуренням жителів П'ятихаток. Адже менше місяця тому про власні плани розповідали на громадських слуханнях. На них, запевняє начальник юридичного департаменту закладу Сергій Осадчий, було багато тутешніх мешканців. До того ж, каже, усі дозвільні документи на ділянку у більш ніж 20 гектарів в них є в наявності. Та заспокоює, вирубані будуть далеко не всі дерева, а тільки ті, що хворіють. Решту пересадять. Ніяких капітальних споруд на спірній території гольф-клубі обіцяють не будувати. Будет расположено сооружение спортивно-оздоровительного назначения. И только это. Кроме этого никаких других построек не будет. Никаких ни коттеджных застроек, никаких других гражданских объектов, которые относятся к коммерческой сфере, либо другим объектам. Вот все будет только в... Сооружения самі будуть направлені на спортивно-оздоровительне назначення. Звичних прогулянок у лісі люди можуть не відміняти, запевняє Осадчий. Мовляв, для них навколо гольф-клубу обіцяють побудувати парк з лавками та місцями відпочинку. Місцеві ж кажуть, якщо до їх думки не прислухаються, вони знову вийдуть на пікет. Вероніка Олександрова, Оксана Нічипоренко, Андрій Домовий, Ніна Дуюнова, агентство телевидения новости.